Якщо летять у душу стусани, тривога, наче гімалайські гори, ти мир знайди у розпалі війни. Шукай духовні, внутрішні опори. Ти купиш ліжко, та не купиш сон. Придбаєш дім, але не атмосферу. Купити можна тіло, не любов, бо ті всі речі нам приходять зверху. Ця сила нам дарується згори, щоб ми пройшли усе, що має статись. Та лиш тоді, як вирішимо ми на Бога не спирати, а спиратись.